Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. В нашій студії традиційно у цій порі, о 20-й годині, міський голова міста Івано-Франківська Руслан Романович Марцинків. Вітаю вас, пане Руслане. Вітаю, доброго вечора. А також Михайло Смушак, директор департаменту житлово-комунального, житлово-комунального підприємства, так? Політики та благоустрою. Політики благоустрою. Боже, щоразу якісь нові абревіатури. Даруйте. Вітаю, пане Михайло. Добрий вечір. Вітаю насамперед вас з Днем вишиванки. Ми сьогодні, якби зговорилися, всі в вишитих сорочках, і вітаємо всіх франківців і всіх тих, хто дотримується цих таких цікавих наших традицій. Це дуже важливо. Руслане Романовичу, розпочнемо нашу розмову, але хочу нагадати глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож, будь ласка, телефонуйте, номери телефонів з'являться на ваших телеекранах. Цей тиждень був, до речі, доволі такий важким, навіть з огляду на ту стихію, яка мала місце, ті дощі, які падали. Очевидно, що вони принесли, напевно, і збитків до міста Івано-Франківська, так як і в деяких наших селах і містах Івано-Франківщини. Як вдалося це подолати? І взагалі, чи було щось таке катастрофічне, чи якось Бог милував? Ну, здебільшого Бог милував, але... Знаєте, ця весна найбільш дощова, напевно, за певну кількість років. Тому, здається, вже травень, середина травня, але такої справді весняної погоди, такої погоди, яка би десь наближала до літа, ще немає. І це є проблема для міста, тому що багато робіт заплановано. Та ж сама розмітка, постійно дощі не дає можливості дорожні роботи. От вулиця Мазепи. Ми почали на початку тижня, вже вивезли всю техніку, зараз є проблема з тим, що мусимо трошки перечекати ці дощі. Здебільшого, більш-менш місто пережило нормально. Єдине і таке проблемне місце, про яке ми завжди говорили, про вулиця Надрічна. Ми побудували вже дощовий колектор. Єдине, що не встигли врізку зробити, тобто під Надрічною, в ріку, ну, дощові води можна відводити, це не є каналізація в річку, це врізку не встигли. Тому найбільша була проблема на вулиці Надрічній. Також були ряд проблемних перехресть, моментів. А під мостом біля вокзалу там завжди таке було проблемне місце? Ну, цього разу ніби проблем не було, тобто кажу, зрозуміло, що там, де немає дощових колекторів, на жаль, таких вулиць ще дуже багато. Тих лівньовок, які чи там, наприклад, є, де є двори старі, ну, є ті проблеми. Але таких катастрофічних проблем, як були, ну, як показують там Ямниці чи в інших населених пунктів, на щастя, у Франківському не було. Щодо дамб, ми маємо ряд проблемних місць, щодо угорників. Вдалося завдяки Нацгвардії, тим, що і будівельники міста допомогли все-таки тимчасово укріпити той берег ріки, ту дамбу. І ми вже замовили капітальні роботи. Думаю, що за літній період часу до 1 вересня ми зробимо той кусок 200 метрів капітально тої дамби. Також замовили проєкт в Микитинці зробити ці роботи. Тому я думаю, що... Але здебільшого дамби справилися. Тобто не було якихось катастрофічних процесів. Єдине, що треба продовжувати будувати дамбу до того моста, де будується, до нового. Треба тягнути далі дамбу, щоб убезпечити її. Але будівництво дамби йде за кошти міського бюджету? Чи, можливо, ну, все-таки дамби з екологічного фонду? Ну, на жаль, як правило, все-таки в Франківську нам дуже мало перепадає коштів, які йдуть з екологічного фонду. Чи і обласна рада, як така, не могла би підсобити у цьому сенсі? На жаль, маємо ті проблеми, які маємо. Тобто, ну, сьогодні... Вирішувати треба тільки своїми силами. Вирішити треба і, знаєте, розраховувати. Треба просити, але розраховувати на свої сили. Тому тут і в багатьох сферах це стосується. Тому ми десь пробуємо вирішувати меншими коштами. Прийняли рішення про те, що всі будівельники міста Франківська, наприклад, відходи звозять в одне місце для того, щоб мати матеріал, його не купляти, а вже використовувати відповідно. Ну, це теж логічно і правильно, так. Дамб. Ну, але в перспективі нам треба будувати деякі куски дамб. І треба також вкладати кошти в дощові колектори. Один з найбільших проєктів після Надрічної, тобто це великий проєкт, нам обов'язково треба робити щось в центральній частині міста, зокрема
це будівництво колектора такого по вулиці Січових Стрільців. Хоч цього року немає проблем, ну от зараз у цієї зливи немає, але все-таки воду треба вивезти з центру міста. Вивезти, і ми мали ряд проблемних питань, тому що навіть якщо ми внутрішній якийсь дощовий колектор, все одно треба кудись, щоб вода стікала. Великий колектор. Тому в перспективі цей колектор треба буде будувати на вулиці Січових Стрільців. Ну, в принципі, наше комунальне підприємство «Водоекотехпром», яке відповідає за дощівку, можу сказати, що на 90% справилося. Кажу, за виключенням якихось таких моментів, за виключенням якихось таких нюансів, але роботи були зроблені вчасно. Хотілося б оминути це питання, але практично неможливо. Це закон про житлово-комунальні послуги. Пане Михайле, розкажіть, будь ласка, коротенько про нього. Що він несе за собою? Тому що десь він на слуху в наших глядачів, але тим не менше, десь хтось починає хвилюватися, а можливо, розкажіть, як він має діяти і взагалі, чи щось воно допоможе житловій сфері? На рахунок того, що щось допоможе, то звичайно, що сумнів поки що є, що є дуже багато прогалин в законі, дуже багато є речей, яких там немає, але які там точно мали би бути. Але якщо говорити загалом про закон, то мешканців мало би цікавити наступні речі точно. Це перше, це є тарифи. Що стосується тарифів, то відповідно перше, що хочеться відзначити, все-таки послуга з управління будинками. От, все-таки тариф – це той тариф, який домовляється між собою мешканці будинку і управляючі компанії. Тобто ні міська рада, ні виконавчий комітет, ніхто з Києва не має прийти і не скаже, що от ви маєте платити за утримання свого будинку таку суму чи таку. От ви тільки мешканці, тільки на зборах це питання вирішують, це є прописано в законі. Ну, в принципі, це є правильно, в Івано-Франківську вже досить декілька років така практика діє. Але це виключно на утримання будинку? Це тобто на утримання будинку, так. Щодо тепла і тарифу? Щодо тепла, щодо відповідно водопостачання, водовідведення, це звичайно, що ці тарифи регулюються з Києва. Єдиний момент, що на сьогоднішній день добавили, буде змінюватися власне ця форма тарифу і будуть нові договори протягом року укладені на всі послуги. І в цих договорах, якщо це будуть індивідуальні договори, мешканці змушені будуть платити ті ж самі компанії, наприклад, тому ж водоканалу, який постачає воду, вони будуть платити так само, якщо викладуть індивідуальний договір за утримання внутрішньобудинкових мереж водопостачання, будуть платити абонентську плату. І знову ж таки, ця абонентська плата і ці утримання внутрішньобудинкових мереж, якщо це буде знову ж таки такий індивідуальний договір, він буде затверджуватися в Києві. А якщо, до прикладу, в старий будинок, і в нього там зношена система водопостачання і так далі, і люди хочуть укласти, чи Водотехпром піде на це укладання, щоб знову ж таки вкласти гроші, поміняти цю систему водопостачання? А піде безперечно, тому що в законі прописано, що все за кошти мешканців. Поточні ремонти, капітальні ремонти за кошти мешканців. Тобто люди хочуть поміняти, значить вони платять, вкладають гроші, і компанія їм це робить. Тут буде, до речі, нюанс, тому що ми з міського бюджету завжди нашим, скажімо, підприємством комунальним, тому що, наприклад, МІУК, ті ОСББ надаємо багато коштів, як співфінансування, тобто 50 на 50. А тепер вийде, що ми будемо якимось чином вже долучені там до Водоекотехпрому, до теплокомуненерго. Ну, але будемо це питання врегульовувати. Людей дуже цікаве питання пені, тому що на слуху, що з першого нового закону передбачена пеня за неоплату житлово-комунальних послуг. Власне, згідно того ж закону, пеня буде нараховуватися в розмірі 0,1, не більше 0,1% за кожен день протермінування, відповідно, на суму боргу, але не більше там 100%. Але така норма може бути застосована, тобто пеня, тільки після того, як будуть укладені вже нові угоди. По діючих угодах ця пеня нараховуватися не може. І відповідно, мешканці, коли укладуть новий договір, в цьому новому договорі буде передбачена оця пеня, тільки тоді підприємство зможе її застосовувати. Але ж мешканці не можуть не укласти нову угоду по великому рахунку, якщо вона вступає з травня місяця. По великому рахунку вони не можуть, але ці договори мають бути укладені протягом року, тобто до 1 травня 2020 року. Тобто ми маємо рік часу, але точно, знову ж таки, в законі таким чином прописано, що мешканці не зможуть відмовитися від угоди, яку запропонує той чи інший виконавець послуг. Ну і з другої сторони, виконавцю послуг вигідні ці угоди, тому що вони
постійно недоотримують грошей. Для тих людей, які вчасно платять, проблем немає. Їм що з пеньою, що без пені. А ті люди, які мають великі заборгованості, очевидно, що будуть десь намагатися не укладати ці угоди. Ну, не зможуть. Але вони зобов'язані будуть до травня наступного року ці угоди скласти. Тобто не зобов'язані, буде просто угода приєднання. Тобто, так як воно є по цивільному кодексу, угоду оприлюднять в засобах масової інформації, відповідно, вона буде діюча. Тобто, хто добровільно вкладе, то добровільно вкладе, а хто... Тобто, публічна угода. Публічна угода, тому щоб не плутали, бо можуть бути завтра питання, чому, наприклад, з нами угода, я не буду оплачувати. Ні, законодавець... А скажіть, чи законодавець, даруйте, чи законодавець має право відключати, чи є така норма в законодавстві, якщо, до прикладу, є якісь там заборгованості, людина не сплачує, за який період у них залишається право на відключення від даної послуги? Така норма також є в законі передбачена. І якщо людина не платить, виконавець послуги надсилає претензію, і протягом 30 днів, якщо борг не буде погашений, відповідно, тобто наступних 30 днів. Та. За перших 30 днів наростає пеня, а за наступних 30 днів вже можна навіть відключати. Навіть не так, навіть можна одразу. Можна паралельно тобто нараховувати пеню і відповідно відключати послуги. І звичайно, що якщо відключить там водопостачання, це дуже легко зробити. Електрику взагалі хоч легко зробити. Та. Ну, то відповідно ми розуміємо, що можна буде це, а за включення потім необхідно буде точно заплатити якусь певну суму коштів. Ну, відверто кажучи, порівнюючи з іншими країнами, трішки за такий, як на мене, жорсткуватий договір, по тій причині, що в інших країнах є місяць не оплатив, нарахували пеню, другий місяць не оплатив, нарахували подвійну пеню, третій не оплатив потрійну, і потім вже йде відключення. Тобто дають шанс на можливо, в еквіваленті грошей це закон, гірше. Насправді закон, на мою думку, він десь не продуманий. Він занадто такий сиренький, як говорять у нас. Тобто і дивно, що цей закон взагалі прийняли. Тобто відверто вам хочу. Хтось його пролобіював. Тобто його хтось пролобіював. Я думаю, що в першу чергу ті лобісти, які лобіювали послуги організаціям, які надають ці послуги. Тому що там і введена абонплата, і багато чого іншого, таких речей, які показують, що цей закон, він десь більше сприяє не мешканцям, не людям, не жителям України, а більше тим організаціям, які надають послуги. Тому на превеликий жаль, у нас чомусь так взагалі складається в країні, що тільки тим, хто надає послуги. Але, на жаль, є закон, хоча, можливо, щось зміниться, можливо, тому що там ще купа підзаконних актів, треба і порядків, і положень, які регулюються постановою Кабінету міністрів. Коли вони будуть прийняті, ну, зважаючи на ту політичну ситуацію, яка є, ніхто не може сказати. Панове, що є ще нового от в сегменті житлово-комунального, житлово-комунальної політики на даному моменті? Може, пане Михайло, ви ще нагадаєте якусь ідею цікаву? Ну, якщо говорити про той же закон, є ще декілька таких речей, які передбачені і які зараз десь мали би втілюватися в життя. От перше, це про відходи, наприклад. Законом передбачено дві моделі укладення договорів на вивезення побутових відходів. Перша модель – це коли будуть мешканці укладуть на відсортовані відходи, будуть платити одну плату. А якщо відходи будуть не відсортовані, то має бути зовсім інша плата, в рази більша. І, власне, поки що немає дійсно підзаконного акту, яким чином буде визначатися механізм, оцей розмір плати, яким чином буде укладатися та чи інша угода. Хоча, в принципі, це і дуже правильно. Якщо люди в будинку ОСББ, наприклад, поставили собі різні контейнери, вони за цим слідкують, і мешканці дають відсортовані відходи, потім ці відсортовані відходи можна реалізувати, то, звичайно, що має бути плата менша, ніж не відсортовані. Тому що можна заробити, так. Це є, власне, позитив, але єдиний момент, який поки що не прописано і не визначено, яким чином це буде працювати. Наскільки це реально в місті Івано-Франківську втілити? Тобто, ну, тому що ми знаємо, що в нас є такі загальні урни для сміття. Наскільки це можна реалізувати так, щоб дійсно це відносилося до того чи іншого будинку? Ми дуже хочемо в місті Івано-Франківську зробити такий показовий для України пілотний проект по впровадженню сортування відходів. І десь ми зараз так само опрацьовуємо ті всі моменти, морфологію десь вивчаємо разом з полігоном, тому що для нас дуже важливо, власне кажучи, ті компоненти, які є. Тобто, скільки в нас можна реально відсортовувати там петляшки, скільки реально може відсортовувати там паперу, органічних відходів і так далі. Тому що, щоб перевести це в якісь цифри. Щоб розуміли, так. І от
зараз ми робимо підземний контейнерний майданчик, цей, що на Грушевському. Ми довго думали, от, власне, що там, яким чином ставити ці урни? Чи зробити вже сортування відходів, показати, що це у нас буде так, як ми планували, там скло, папір, відповідно, далі пластик, метал і органічні відходи, чи все-таки зробити змішані? Поки що ми зійшлися на думці, що все-таки це буде змішаний. Для змішаних відходів треба ці бокси такі. От, а чому так? Все-таки центр міста, можливо, з центру треба ідеї ці реалізовувати? Ну, чи воно складніше просто? З різних точок зору підходили, і одна точка зору, власне, тому що якщо це буде, там три контейнери будуть, тобто треба буде три машини їхати в центр міста забирати. Зрозуміло, що навіть якщо люди будуть сортувати, а потім приїде одним сміттєвозом, це заберуть, люди побачать це і скажуть, слухайте, наше таке сортування, тобто, ну, не варто. А це центр міста. Тому краще, от, власне, оці проекти по різних відходах влаштовувати. Немає такої техніки, яка б витягувала три контейнери і три нових ставила, але одна машина. Такого механізму ще немає? Ну, власне, таких машин немає. Ми, знову ж таки, повинні виходити з наявної матеріально-технічної бази наших перевізників, тому що не штука зараз сказати, ви будете возити там чотирма машинами. Вони скажуть, слухайте, у нас нема чим. І потім просто можна ідею, дуже хорошу ідею, знівелювати от такі непродуманим рішенням. Тому ми дуже, от, власне, над цим зараз працюємо, але я думаю, що до кінця року ми принаймні рішення від ми приймемо якийсь один пілотний проект на якихось району, можливо, от ми спробуємо реалізовувати. Панове, дякую. Маємо телефонний дзвінок, два телефонних дзвінки. Давайте послухаємо наших глядачів. Вони до нас зателефонували. Доброго вечора, слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Руслане, в мене є така одна пропозиція на рахунок 40-го маршруту. Ну, добре, звичайно, що його запустили, але сьогодні, наприклад, сьогодні не їхав з каскаду по 24 серпня, то я до вулиці Будівельників їхав обід цим маршрутом, він був пустий. Може, варто було б краще його так запустити, щоб він їхав просто 24 серпня, але об'їжджав далі по весь каскад, наприклад, щоб він їхав далі по Симонянка, потім по Миколайчика, так він лише від дві зупинки забирає, більше небагато людей було б. Або наоборот, щоб спочатку в'їхав по Миколайчика, потім по Симонянка, 24 серпня і пустуся повертався. Так, більше людей не просто з каскаду їхав. Ну, вигідніше було б самому того маршруту, так, може краще було б. Тому що якщо просто 24 серпня повертатися і знову назад, він їде практично майже пустий. Дякую. Дякуємо. Ми маємо, напевно, наступний телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Якщо ви є на лінії, то, будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Немає поки що. Ну, така ідея нашого глядача. Ну, я думаю, що давайте дамо час маршруту, тому що будь-який маршрут, він вкатується. І коли по 24 серпня і по вулиці Стуса взагалі ні жодний комунальний транспорт, взагалі ні приватний транспорт не їздив, то, певно, треба дати певний час, щоб люди звикли, що там є зупинки, що треба сідати на нього і відповідно. Тобто, у нього маршрут непоганий, тобто він їде розворотне кільце, 24 серпня кінцеве, їде по вулиці 24 серпня, повертає по Стуса, потім їде відповідно на Івана Павла ІІ, забирає людей по Івана Павла ІІ, везе до вокзалу, везе до готелю «Надія», везе до пошти і повертає туди по Чорновола, їде на Довженка і на Банду, Сільпо, і потім відповідно вертається. Знову ж таки на кольці розвертається і їде назад, але вже з частинку вулиці Вовчинецької захоплює, Попстрака, виїжджає на Івана Павла ІІ. Давайте ми трошки вкатаємо маршрут. Все-таки ми ще сьогодні не готові повністю замінити приватний транспорт, тому ми повинні враховувати те, що ми повинні так надавати сьогодні послуги комунальним транспортом, які би забезпечили великий пасажиропотік, але не знищив би ту систему, яка працює. Коли ми зможемо мати як мінімум 20-25 наших комунальних маршрутів, тоді, можливо, ми зробимо корективи і ми зможемо зробити. Сьогодні в місті Франківську існує 5 комунальних маршрутів, і ми їх запровадили так, щоб всі мікрорайони нашого міста були залучені. Тому давайте трошки дамо час на те, щоб ці маршрути вкатались. Маємо два телефонних дзвінки, будемо слухати глядачів. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Алло. Слухаємо вас. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми чуємо вас, спілкуйтеся з нами. Алло, пане Руслане. Ой, не знаю. Слухаємо вас, добрий вечір, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Пане Руслане, це жителі із вулиці Бельведерської, 58-56. Так. У нас прибудинкова територія дуже
ваше питання, даруйте. Ще маємо один телефонний дзвінок, повідомте мені, будь ласка. Якщо є, маємо телефонний дзвінок, будь ласка, говоріть. Перше питання ми вислухали, а тепер говоріть ви. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора вам. Алло. Так, так, слухаю. Добрий вечір. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Перш за все, хочу вас привітати з святом вишиванки. Так. Бо ви в вишиваних сорочках такі лейні, хлопці, хоч куди. А тепер в мене питання до пана голови Марцинтіва. Так, так. А, це Яклинський 8. Так. От, коли наш будинок будуть ремонтувати, це є раз. Так. І до пана Смашука. Смішука. Пане Михайло. Магазин. Є пішохідний перехід. Він весь половину пішохідного переходу у воді, як дощ паде. Можна щось зробити? Я би хотів, би ви дали відповідь. Дякую. І вам, пане Руслан. Так, я розумію. Дякуємо вам за телефонний дзвінок, але давайте послухаємо ще одного нашого глядача і тоді дамо відповідь на ці три запитання. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Це Роман Шиванки. Дякую. Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо за телефонний дзвінок. Прошу. Попелюдарський 56-58. Ми це питання вже сьогодні слухали на іншому телебаченні. Ми десь собі записали, врахуємо. Щодо фасаду, ми плануємо це зробити, почати роботи в червні місяці. Десь на початку. Це теж і зв'язано з погодніми умовами. Дирекція замовника Василь Йосифатович Білий в курсі. Тобто ми передбачили ці кошти, ми обов'язково фасад зробимо. Ці роботи щодо проїзду, то напевно скажеш. Коло АТБ, я так розумію, що там стоїть. Там найбільша проблема те, що в перспективі там треба ремонтували цю вулицю, в принципі, не замінювали мережі, тобто пішли дешевим способом. І чому там стоїть вода? Тому що там якраз був залом. Вона, напевно, просіла трошки. Тобто водоканал зробив роботу, заасфальтував, воно просіло, якраз в тому місці утворилася така велика яма. Але я думаю, що можна взяти на олівець і якісь тимчасові роботи зробити, або зробити ухил. Дивимося, так. Ну і щодо маршруту Чорноволенко-диспансер. Врахуємо, можливо, маршрут, який буде їхати Хриплин, Чернігів, центр Івано-Франківська, можливо, врахуємо, що пустимо по тих вулицях. Тобто не можу сказати на 100%, але ще десь порадимося з нашим комунальним підприємством. Маємо ще один телефонний дзвінок, давайте послухаємо глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть, доброго вечора вам. Доброго вечора. Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо. Кажіть, пане Михайло. Ми кожного року дуже багато робимо так званих щебеневих доріг, але там, де немає асфальту. Там, де є асфальт, пускати грейдер неможливо, тому що зірве ковш і все. Зірве ковш і не буде з того нічого. Але щебеневих доріг ми робимо дуже багато кожного року, і там, де, в принципі, немає асфальту, це ж, власне, що стосується міста. Ми не можемо зробити поки що, на жаль, асфальт, ми таким чином тимчасово. Але щодо збору тих грошей, що люди мають дорогі машини, тут, напевно, ніхто на це впливати не може. Знаєте, дуже сумно, коли є будинок, в принципі, дорогий будинок, є паркан такий недешевий, є автомобіль недешевий. А той паркан подеколи коштує так, як дорога біля того паркана, болот, вийти нереально. Я знаю, десь недавно навіть в Фейсбуці писали, так само кидали фотографію, що просто стоїть вода і два камені, і ти виходить з дороги. Будинку і
власне, по каміннях переступає. По каміннях, так. Власне, ну, але кожен, знаєте, кожен повинен розуміти газда, що для себе повинен робити порядки. І це, ну, його право, його, скажімо так, вже життя. Я скажу так, ну, на жаль, в місті Франківську, бо на щастя, 198 кілометрів доріг. І приблизно десь 40 кілометрів доріг ще немає взагалі покриття асфальтного. Тобто, ну, хотілося б всі вулички відремонтувати. Але 150 кілометрів все-таки мають. Але 150 мають, ну, так. Інше питання, що там теж треба латати і це. І ми цю роботу робимо, але у нас передбачено. Ми щороку дуже велику кількість робимо. Особливо такі мікрорайони, де є приватні будинки. Ми даємо грейдер, ми засипаємо. Єдине, що ми повинні розуміти, що це тимчасовий захід, розумієте? Ну, тобто до наступної. Це як даруйте ті дороги, які не ремонтувалися 25-30 років. Угу. На жаль, на весну вони появляються ямковісті, це треба робити. Тобто хочемо ми цього чи не хочемо. Тому що, напевно, немає основи доброї, міцної. Однозначно. Тобто основні вулиці, які сьогодні, от, наприклад, вулиця Коновальця, яка ремонтується поточним ремонтом поки що, ну, якщо копнути, і чому так глибоко десь копаємо, тому що там навіть щебень не використовувався, тільки галька використовувалася, яка з часом стає. Відповідно, тут проблема розсипається і просідає. Проблема франківських доріг, перше, це відсутність основ. Друге, ми не можемо в більшості випадків застосувати ті технології, які застосовуються у селах, ага, де, умовно кажучи, є фоса. Пішов асфальтокладчиком, уклав асфальт. Тому що тут стекло все до фоси. Так, і все. Тому мусимо будувати мережі, мусимо знову ж таки враховувати, що йде труба газу, йде труба води, труба каналізації, дощовий колектор, зв'язок і багато чого іншого. Тому такі є проблеми, тому затягуються ремонти, тому здорожчуються. Ну, наприклад, на День міста ми відкрили вулицю Республіканську, там повністю поміняні мережі теплопостачання, повністю поміняні мережі води, повністю поміняна каналізація, побудована дощовий колектор. Ну, ясно, ми це робили. І Вовчинецька було, що так довго робилося, тому чи що Вовчинецька, наприклад, багато комунікацій. Чи, скажімо, зараз військових ветеранів зробили тут вуличку. Чи, скажімо, відкрили вуличку, до речі, от одне з таких проблемних місць, яке сьогодні виявив, на вулиці Павлика, на повороті Павлика і Лепкого, там якраз стоїть вода, щось там трошки треба буде, незважаючи на те, що відремонтована вулиця. Вся вулиця ніби сухенька, гарна, а от якраз це місце переходу, видно, щось треба буде зробити, щоб технологічно. Таких моментів в місті, на жаль, є надзвичайно багато щодо ремонту доріг. Ну і крім того, ну, величезне недофінансування міста Франківська. Я хочу сказати, що навіть порівнював цифри. Сьогодні ми, ну, близько 300 мільйонів гривень коштів, які ми мали би вкладати в дороги. Чи в розвиток. В розвиток ми витрачаємо на сплати податків, на виплату заробітної плати. Це те, що держава обіцяла. До речі, я аналізував, ну, не всі міста мають такий перекос. Є деякі міста в Україні, які мають цю субвенцію набагато краще. Шановний Романович, ми про це поговоримо, але маємо глядача, який очікує. Чекаю. На телефоні, так, послухаємо. Доброго вечора вам. Дякую, що ви дочекалися. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Руслане, ви мене чуєте? Чую. Чуємо. То з Дельведенської 58. Так. І 56. Так. Прибудинкова територія в нас дуже в поганому стані. Ну, ми це чули вже від вас. Ми вже це чули. Щойно було від вас телефонувати. Будь ласка, зробіть нам. Добре, зрозуміло. Змилуйтеся нам, хоча б прибудинкову територію. Добре, змилуємося. Ми зрозуміли, дякуємо вам, дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Ми маємо ще одного глядача, давайте послухаємо. Слухаємо вас, доброго вечора. Слухаємо. Будь ласка, говоріть з нами. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, ми вас чуємо. Шановні друзі, диво світ, знаєте, в цій магазині є, там нова пошта зараз на поте обласної спілки. Так от там дерево тує. Уже три зими пережило, потім 15 градусів. Його придавило снігом. Я думав, от куди їх тільки хуже думати. Хтось побачить когось, тих людей наших, хто відповідає за озеленення міста. Так ніхто не бачить. А дерево, дивосвіт,
зрозуміли. Дякуємо. Дякуємо. Але бачите, ви побачили і зателефонували. Велике спасибі вам. Це дуже важливо. Прошу, пане Михайло. До речі, давали ми доручення, але сказали, що його треба зрізати. І тільки ми його не зрізали поки що в силу того, що... А вирівняти не можна, бо воно бореться, хоче жити. Так. Попробуємо його вирівняти все-таки. Ми десь, буквально десь два тижні тому ми так само про це дерево говорили, доповідали. От, ну, попробуємо його вирівняти, але... Бо зелене хоче зрізати. Я вам скажу, що по деревах це така вічна проблема. От відкривали сквер на вулиці Гринвальській до Дня міста. І в мені сьогодні було питання на іншому телебаченні, чому ви не порізали дерева, бо сонця немає. Знаєте, ну, одні хочуть сонця, одні хочуть сонця, другі хочуть дерева. Ну, я, наприклад, категорично проти. Наприклад, скверик на вулиці Гринвальській, там якраз і є шарм в тому, що є дерева, що є десь сховатися в літній період часу. Тому дуже багато думок. От знову ж таки, Марійки Підгірянки відкривали вулицю, прийшли до мене мешканці одного будинку, такого величезного, там така тополя. Ну і зрізьте нам тополю. Я починаю питати, яка історія є цієї зрізки. Каже, вже один раз приїжджала машина. Сусід вийшов, не дав зрізати. Тобто троє квартир за те, щоб зрізати дерево. Одна, бо це чотирьохквартирний будинок. Один категорично проти. Можливо, такий місцевий маленький референдум, щоб вони визначили. Не, референдум то референдум. Але ми просимо, я кажу, але ви вийдіть, будь ласка, коли приїдуть працівники, коли будуть зрізати. Так. Ми того боїмося, того чоловіка. Ну, тобто треба визначитися, так. Тобто і таких випадків насправді є дуже багато. Хоча так. Буває, що потрібно зрізати. На вулиці Марійки Підгрянки, ну даруйте, біля садочка були величезні дерева, які могли впасти. Ми ремонтували дорогу. Ми зрізали троє дерев. Але є така негласне наше правило, що якщо зрізали одне дерево, три треба посадити, як мінімум. Mm-hmm. Тому, чому три? Тому що даруйте, поки то деревце виросте. Тобто не факт, що всі приймуться, не факт, що хтось не поламає його. Тому... Але мені здається, що якщо росла тополя, посадили там якусь ялицю або щось таке зелене, то мені здається, що не буде претензій у людей, тому що... Рівно є претензії. Є претензії. Тобто ми з цим зустрічаємося, ну, на жаль... Маємо дзвінок телефонний, підказують мені, давайте послухаємо глядача. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Коновальця. Так. Відповість. Зараз пан Михайло відповість. Дякую за ваш телефонний дзвінок. Прошу. Що стосується автономного опалення? Ми знаємо, що діяла заборона і фактично можна було відключитися тільки цілим будинком. І мала бути 100% згода всіх власників будинку. Даний закон передбачає інші дещо механізми. От, і перший механізм, коли можна отримати дозвіл на окрему квартиру, але тільки для тих будинків, які мають 50% вже відключених споживачів. Тобто, якщо ми маємо там 50 квартир, значить 25 має бути відключено. І тоді можна надавати... Тобто надавати... до дії цього закону, так? Це, власне, вже цей закон говорить, що якщо є 50% відключених, то далі можна надавати дозволи індивідуально за зверненнями мешканців. Але тільки 50%, коли тобто є вже... Тобто 50% будинку відключені, і тоді наступний 51-й, 52-й може вже відключатися. Може теж, відключатися. Так? Таких будинків, за попередніми даними, десь є майже 60 у місті Івано-Франківську всіх. Другий механізм, який буде передбачати, це коли буде рішення і буде так званий колективний договір, від укладений від імені ОСББ чи від імені управляючої компанії, і зборами мешканців буде рішення, що вони готові відключитися. Але по даному всі закону, по даному закону 75%. Причому голосування йде не кількістю квартир, а відповідно до площі. Тобто 75% площі будинку, житлової, нежитлової,
От, якщо проголосує за те, щоб відключитися, значить відключається весь будинок, а відповідно тих 25% вже повинні прийняти рішення більшості. Але наразі поки що ці норми не почали діяти в силу того, що має бути відповідний порядок, затверджений ще міністерством, власне, який буде регулювати і як підзаконний акт весь механізм відключення буде передбачати. Поки що є тільки проект і наказ ще не затверджений. Але тенденція йде до того, що все-таки ці рішення будуть виконуватися. Ці рішення будуть, але ми десь повідомимо обов'язково, коли буде прийнято наказ і коли вже можна писати такі заяви. Які будинки мають 50% відключених, ми так само опублікуємо вже, я думаю, що наступного тижня буде опубліковано на сайтах, в засобах масової інформації, щоб люди шукали і знали, чи він має можливість, чи немає, щоб дурно не писали заяви. Дякую. Підскажіть мені, чи є телефонні дзвінки в нас? Є один телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. Мене цікавить на рахунок питання з'єднання Північного Південного бульвару. Що буде, коли тут буде з'єднано? І коли чекаєте на подарунку? Добре, дякуємо вам. Прошу, Руслан Іванович. Ну, ми плануємо, в принципі, тендер відбувся. Роботи, і ми плануємо десь, от, як тільки погода дозволить, приступати до цих робіт. За літній період часу хочемо корито повністю зробити, хоча б нижнім шаром. Там є питання по заміні мереж, там теж є певні мережі, які треба робити. Ну, але плануємо всю підготовчу роботу зробили. Щодо п'яного ринку, то, на моє переконання, тобто, знаєте, тимчасово п'яний ринок буде існувати, але по двох сторонах нашої дороги. Тобто, на який період часу, ну, я думаю, буде існувати ще п'яний ринок. Є пропозиції самих орендарів, тобто, хто орендує, побудувати торгові центри. Ну, але моя позиція така, що в першу чергу повинні бути забезпечені ті підприємці, які там торгували. Очевидно, в торговому центрі ті люди не зможуть оплачувати. Ну, тому тут потрібно максимально дивитися так, щоб вони зберегли, щоб підприємці зберегли робочі місця. Зараз мова йде виключно про дорогу. Тобто, нам потрібно буквально 20 метрів. В принципі, ми бачимо, як це зробити. І тимчасово облаштувати торгові місця. Зрештою, ми вже частину цих робіт зробили щодо облаштування корита з боку вулиці Короля Данила. Тобто там кусок тільки не зроблене корито, там, де була хата, відповідно, яку ми викуповували, там, де були торгові ряди велосипедистів, ми зараз їх переносимо в арку. Ну і тобто ці роботи мали би активно розпочатися. В червні місяці, я думаю, що буде дуже активно. Руслане Романовичу, про оновлений сквер вулиці Грунвальдській розкажіть коротенько. Ну, тут пан Михайло, пане може Михайло. Більше, бо він десь дотичний, його департамент був так. Департаментом, який керував цими роботами. Тому прошу. Дуже хотіли, щоб ця зона, зелена зона, яка була дуже закинута і яка дуже близько знаходиться від вокзалу, яку дуже часто відвідують мешканці, щоб вона ожила. І минулого року ми оголосили тендер, буквально в листопаді місяця, 30 листопада, ми уклали угоду, коли вже фактично неможливо було робити. Єдине, що ми зробили минулого року, це були проклали мережі освітлення зовнішнього, тому що там замінені повністю всі ліхтарі зовнішнього освітлення. От, і, власне, вже з початку весни ми почали виконувати самі роботи. От, дуже приємно, що от, власне, використані ті матеріали в даному об'єкті, які будуть, ну, фактично, можна сказати, вічними. Та? Ми використали базальтову бруківку, ми зберегли, до речі, той старий бордюр попри даний сквер, ми зберегли так само елементи майже там 150 квадратів старого каменю такого, ще чим була викладений хідник. От. Зробили, звичайно, що лавочки, зручні, красиві урни, велостійки, зробили озеленення. І на сьогоднішній день це одна із таких зон, де будуть відпочивати точно мешканці. Ще там має бути пам'ятник
або якийсь пам'ятний символ має бути переселенцям. Угу. Тому ми просто залишили цю клумбу, ми залишили там місце. Не теперішнім переселенцям, а тим, що вивозили в Сибір, тобто політв'язнями репресовані. Так. А тобто це і... як символ, що це біля вокзалу, біля місця? Не стільки, там так сталося історично, в 90-х роках там стоїть такий, ну, типу, невеликий пам'ятник і хрест. Ага. Ну, тобто це вже... То, тобто це місце, воно повинно, так би замовити, залишитися якоюсь пам'яткою на майбутні роки. Так, так. Це було в 90-х роках, коли ще дуже багато було живих політв'язнів репресованих. Саме то місце, воно десь було вибране, щоб шанувати їхню пам'ять. Тому там є таке історичне ще підґрунтя. Ну, це дуже добре, що це залишається в пам'яті. Тобто, наш пріоритет – це робити сквери, парки кращими. Благоустрій, ми дуже багато робимо для парку імені Шевченка. Зараз в парку на Молодіжній маємо сучасний майданчик спортивний поставити дитячий. Ну, ви часто використовуєте таку, ну, цю кам'яну бруківку. Можливо, взагалі варто з неї все робити, тому що коли ж австрійці, коли будували якісь дороги, дивіться, вони ж стоять по сьогоднішній день. Можливо, це набагато дорожче, але воно, очевидно, окупиться в роках, можливо, і в століттях, не тільки в роках. Це ми би дуже хотіли, насправді ми дуже хочемо робити, власне, з особливо центральної частини міста, з каменю. І зараз ми будемо, я думаю, оголосимо наступного тижня, через тиждень вулицю Крушельницького ремонту. Вона буде дуже подібна до вулиці Лесі Українки Міцкевича, а Курбаса, то ми використаємо вже плитку, але вона вже буде різана з усіх сторін, тобто вона буде фактично дуже гладенька, дуже зручна, тому що на цю існуючу, яку ми поклали, жінки дуже часто жаліються, що по дорозі дуже важко йти, тому що каблук десь там можна обламати. Це якщо вони йдуть на дуже високих і тонких каблуках. От, а там буде, от, власне, така. І вулиця Мазепа, гетьмана Мазепа, ця ділянка, яка буде йти від Гординського до Бельведерського, вона так само має бути в плитці, така як у Львові, така вуличка має бути дуже-дуже концептуальна. Ми дуже хочемо, щоб все-таки десь ми вишукали ті кошти і зробили от цю частинку вулиці, тому що Мазепа – це теж історична вуличка. Там, ну, там фактично ті всі будинки збереглися старі, і якщо ми ще зробимо фасади, тобто це буде дуже-дуже красиво. Тобто центральна частина, вона оновлюється і на майбутнє теж йде план на оновлення, так? Так. Я знаю, що ви до Дня міста, про відкриття до Дня міста двох вулиць, там велосипедні якісь такі стійки були зроблені, це і на Галицькій, це вже зроблено чи це тільки планується? Велосипедні для безпеки рварисців, стільки на зупинках і на перехрестях. Це вже зроблено чи це так планується? Бо зроблено. Зроблено вже, так? Так. Ну, це, власне, це такий елемент велосипедної інфраструктури, коли велосипедист, наприклад, під'їжджає до хоче перехрестя. Його, так? Ні, навіть не так. Він під'їжджає, щоб він не зупинявся, не задавав, він просто собі ногу ставить на там зручна така планка на ступці. І просто він собі зупиняється, потім світлофор переключився, він собі далі поїхав. Це в Європі ми підгледіли, ми такі самі зробили стопчики, як у них. Оці... Вони, напевно, стоять, а ми не знаємо, не зауважуємо, що таке є. Тому що ну, вони коли не їздимо на велосипед. Так, перше сісти на велосипед. Так. Так. Дякую. Скажіть, будь ласка, ще які перспективи у нас є по благоустрою на цей рік? Тому що, ну, дасть Бог, дощі завершаться, розпочнеться нормальна погода і, відповідно, роботи розпочнуться. Які вулиці планують? Бо багато наших глядачів, ви бачите, телефонують, просять, коли нас зроблять, коли в нас щось поремонтують. Можливо, десь зробити анонсування і випередити глядацьку аудиторію. Руслан Романович. Михайло може по об'єктах більше, але 24 дороги ми плануємо робити, не менше як 40-50 дворів. Тобто не можемо сказати, знову ж таки, кількість точну, тобто заплановано більше, скільки вдасться реалізувати по-різному. Це декілька скверів нових, це декілька пішохідних зон, зараз велика зона робиться на вулиці Стуса, біля 10-ї школи, пішохідна разом з освітленням. Це також великі такі інфраструктурні проекти, які ми маємо завершити. Це навколо озера. Вже час настав, щоб цього року завершити. Відповідно, є досить цікаві проекти. І якщо реалізуються до кінця, це теж буде такий місце. З освітленням вже вирішили питання? З освітленням зараз якраз от тендер. Я думаю, що все буде гаразд. Тому зусилля
цьому напрямку парк імені Шевченка. Тобто ми продовжуємо всю територію біля нашого стадіону рух, тому що стадіон ожив, є команда, є відповідні якісь події. Відповідно, потрібно ту зону теж робити. Зробити якось цікаво. Благоустрій. Про центральну частину міста вже пан Михайло сказав. Тобто в цьому напрямку ми будемо рухатися. Знову ж таки, ми маємо якийсь список 140 дворів, які потребують ремонт. Не зможемо всі зробити, але щороку ми робимо двори. От буквально нещодавно завершуються роботи Івана Павла ІІ, 28-30, двір Бельведерська, 12. Завершуються роботи Івана Павла ІІ, 9 будинок і, відповідно, через дорогу 12 будинок. Активно зараз роботи ведуться на БАМі, тобто завершуються МАЗЕПи 169, корпус 5. Ну, багато дворів ще в очікуванні ремонту, ну, наприклад, набережна 2. Мені дуже хочеться, щоб цей двір ми розпочали робити величезний там мікрорайон на вулиці Набережній. Є пару дворів, ну, в мікрорайоні Пасічні, які ми маємо робити, це та ж сама Галицька 118 і тролейбусна 246. Майже завершена робота на вулиці Галицька 132 на тій же самій Пасічні. Тобто в кожному мікрорайоні 1, 2, 3 двори сьогодні є в ремонтних роботах. Так. Та ж сама Хоткевича по пам'яті 67-65А, які є в роботі. Тобто Дорошенка, вулиця Червоного Христа, так? Червоного Христа це, напевно, це вже було давніше зроблено. Робіт насправді є дуже багато, але і потреба дуже велика, тому що насправді... Руслан Романович, я мушу ще задати питання щодо бюджету участі, тому що знаю, що буквально ще не так то й багато часу, як і вже завершуються ці всі голосування, як вони проходять, що... Людям і... Цього року ми маємо рекорд, вже понад 30 тисяч франківців проголосувало, тому це досить хороший показник. Я думаю, що в Україні ми на першому місці по кількості голосування, по кількості залучених людей до управління коштами. Це при тому всьому, що коштів ви виділили на цей рік, наскільки я пам'ятаю, 4 мільйони. Набагато більше, ніж в минулому. І, напевно, ще мільйон дофінансуємо, тобто 5 мільйонів. Хочу сказати, що таке бюджет участі, тому що, може, не всі знають. Це коли ідею дають самі мешканці Франківська, потім подають це в патронатну службу міського голови, потім це оприлюднюється на сайті міської ради, і кожен франківець має можливість через ЦНАП, через електронним голосуванням, через виїзні ЦНАПи, тому що у нас є машина, яка спеціально виїжджає в мікрорайон, голосувати. Тому понад 30 тисяч франківців вже проголосували, причому 60%, не більше 60% можуть бути проекти освітні, тому що ми розуміємо, що школи... Тобто цього року вже розділили. Ми вже розділили. І 40% це проекти інших сфер. А за скільки проєктів всіх? Тобто, яка кількість проєктів є на цю суму? Сьогодні 186 проєктів поданих. 186 поданих. А буде профінансовано трошки більше, як 50. Угу. Тобто, ну, в принципі... Ті, які набрали найбільше голосів. Найбільше голосів. Особливість цього проєкту є те, що люди самі визначають, який проєкт фінансувати. Тобто можна багато говорити, можна, ну, даруйте, навіть телефонувати в такий ефір, але найкращий проєкт – це той, який підтриманий людьми і підтриманий голосуванням. До речі, до 20 травня, наскільки я тому пам'ятаю. Тому до неділі, до 24 години можна ще проголосувати. Уже 21 травня, вибачайте, програма. Оце так, як на президентських виборах. Тобто до 20 травня, до вечора і все. Ну, але... До речі, ще цього року буде, ми хочемо і дітей повчити цій програмі, тому 1 вересня буде одна школа методом жеребкування вибрана, і там відбудеться для школярів бюджет участі. Ну, це дуже правильно, щоб привчати людей до дітей, до таких речей. Впливу. Маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо нашого глядача. Слухаємо вас, будь ласка. Добрий вечір, говоріть. Добрий вечір. Хоткевича 44, 5 корпус. Ага. У нас минулого року поставили там якусь каналізацію, проводили, розібрали бруківку, тротуар і так лишили стоїть до цього часу. Може, їм нагадаєте там? Угу.
Добре, дякую велике за ваш телефонний дзвінок. Прошу, Руслан, пане Михайло. Так, є там таке питання. Ми, по-моєму, в цьому році виконувати там благоустрій на Хуткевича 44А, 44. Ну, корпус 5. Це корпус, там, де не заасфальтовано. Так. І я думаю, що постараємося в цьому році там заробити ці всі розкопки. А це буде робити управління капітального будівництва, так? І я думаю, що протягом літніх період часу ми заасфальтуємо. А то ми підготовчі роботи зробили, тобто там каналізацію зробили, дощові колектори побудували, защебенили. Єдине, що не заасфальтували. Тротуари поробили, але треба цього року ми кинемо асфальт. Руслане Романовичу, яка доля моста, скажіть, у двох словах? Тому що, ну, пройшли великі, так би мовити, води, але тим не менше роботи продовжуються. Продовжуються, роботи не зупиняються. Знову ж таки, трошки нам терміни, вже мала фірма ПБС стати надрічну, робити цю стару, тобто проїжджу частину, трошки відсунулося із задорожніх покриття, бо ми хочемо, ну, протягом 2 тижнів зробити повністю дорогу і після того заходити в ремонт моста. Крім того, маємо проблеми з залученням коштів на саме на розв'язку, ну, але думаю, що це все буде вирішити. Щодо самого моста, роботи тривають, я постійно вже працівники навчені, що у нас може бути серйозні дощі, тому техніку зразу забирають, бо минулого року був такий момент, коли техніку повністю там знесло було, і труби самі були знесли. До речі, зараз теж наші глядачі, і не тільки там, і в соціальних мережах хвилюються, чи знову ж таки не виникне якийсь такий колапс на будівництві моста, коли вода піднялася. Ні. Тобто люди навчилися, підрядні організації розуміють, перше, що... Перше, а міст розрахований на великі тиски і на таку воду. Ні, йде мова про ті матеріали, які в них там. Достатньо важкі ці плити, вони є високо і вже навчилися, як з цим боротися. Основне, щоб техніка... Це, ви перед ефіром говорили, що одесити кажуть, що у нас таких вод немає, нас так не зносить. Я жартував, бо насправді вони будували Одеси-Рені, оцей міст в Києві. Вони кажуть, що вони звикли, що там широкі річки, великі річки, але вони так не розливаються, як у нас. А вони кажуть, такий потічок, і з того потічка за годину-дві скільки так, буде. Величезна річка. Напевно, що треба менше лісів вирубувати, ще і це причина. Ну, це 100%, що це причина тільки в Карпатах, тому що ми ж відчуваємо, дощ паде буквально за сутки, вода піднімається. Панове, в нас не так багато залишилося часу, але тим не менше маємо ще буквально 6-7 хвилин. Знаю, що буде дуже цікава подія в Івано-Франківську, це свято футболу, але з така товариська гра. Проанонсуйте, розкажіть про неї, і я думаю, наші глядачі підтримують і в своїй присутності. Я хочу запросити наступний четвер, 23 травня, ми будемо мати дві події. Спочатку ми будемо мати відкриття на вулиці Романа Шухевича, пам'ятника Романа Шухевича, і в цей день будемо мати матч між футбольним клубом Прикарпаття і Брага-Португалія. Чому Брага-Португалія? Тому що місто Брага є партнерським містом Івано-Франківська. Тому ми цей матч хотіли 2 роки як привезти, тобто ми про це навіть тут ефіра говорили. Нарешті це сталося. І саме наступний четвер відбудеться цей матч. Всіх запрошую о 18-й годині. З неділі можна буде придбати квитки, тому що вартість квитка буде 100 гривень. І ці кошти всі підуть на розвиток футбольного клубу Прикарпаття. І запрошено також буде за участю делегації з міста Браги. Міського голови не буде, правда, але буде заступник мера Браги на відкритті цього матчу. Ну, я думаю, що це такий хороший засіб популяризації футболу. Крім того, буде відома наша українська співачка Ірина Федишин, яка теж буде мати невеликий концерт. Тобто я думаю, що це буде свято футболу і свято партнерства. Тобто все-таки Брага португальська є 4-ю командою Португалії. Ми знаємо, що який футбол Португалії, як Португалія грає у футбол. Це дуже потужна команда. І те, що вона погодилися зіграти товариський матч з нашим футбольним клубом Прикарпаття. Я думаю, що це для розвитку футболу не тільки Франківська, а цілого Прикарпаття. Дуже так, це дуже позитивний захід. Ну і це в контексті святкування Дня міста і в контексті співпраці партнерських міст. На жаль, клуб не міг зіграти гру на День міста, бо в них сезон закінчується 19 травня, але вони погодилися, що зразу після завершення сезону вони приїдуть, зіграють
з нами товариську ігру. Тому ми раніше не могли, так як і наша футбольна команда мала сезон і завершується остання гра так само. Ну і вітаю всіх болівальників з хорошими результатами. Все-таки ми перемогли першу команду першої ліги Дніпро-Дніпропетровськ 4-0. І вчора зіграли 2-2 з металістом Харківом, який йшов на другому місці. Я думаю, що це достатньо хороший результат для нашої молодої команди, яка сформована виключно з місцевих. Дякую, Руслане Романовичу. Я буквально маю ще два питання. Вулиця Набережна ремонтують, і там відкриті колодязі, тобто вже близько двох тижнів люки чи колодязі, тобто треба близько двох місяців навіть мені підказують. Вулиця Набережна, на жаль, сьогоднішній день не передана досі на баланс міста, і, на жаль, систематично там виникають такі проблеми. І є решітки в районі вулиці Берегової, Нафтигазу. Ми знаємо за це. Ми вже декілька разів зверталися, але ми з міського бюджету не можемо навіть витрачати кошти на вулицю, яка не здана в експлуатацію, яка не є на балансі на сьогоднішній день. Вже прибираємо її, косимо, але тобто, це вже трошки буде, скажімо так, проблемна. А обласне управління капітального будівництва, на жаль, не реагують. Не хочеться, знаєте, йти до колег з управління обласного. Я думаю, що вони, можливо, дивляться нашу програму, візьмуть увагу, що це дуже важливо, щоб там не сталося якогось лиха. І ще одне прохання. При ремонті, люди просять при ремонті вулиці Крушельницької, так просять виїзд на вулицю Курбаса. Там є проблема, бояться, щоб не було якогось там, так би мовити, транспортного колапсу на цьому виїзді. Можливо, якийсь там поворот є такий. Ну, мені важко це коментувати, але люди вулиця з таким питанням. Вулиця Крушельницької по проекту буде пішохідною зоною. З можливістю тільки заїхати до філармонії, тому що там і зупинна парковок на цій зоні, на цій вулиці не буде жодних. Тому і відпаде потреба в повороті складному. Зрозуміло. Тобто на Курбаса не варто буде повертати, так? Ще маємо буквально пару хвилинок. Руслан Романович, як можна все-таки зробити підсумки Дня міста? Вже пройшов час, вже люди, напевно, трошечки, так би мовити, і відпочили від свята, і вже, можливо, є якісь підсумки в кількості людей, які приїхали, якісь, можливо, відгуки є, якщо можна, декілька слова. Відгуки дуже хороші, тобто потужні події відбувалися в місті. Насправді, тобто ми показали, що місто може не гірше показувати якість проведення заходів, чим це відбувається за кордоном. У наших сусідів поляків, угорців, інших. Особливість цього року, що ми робили дуже якісні заходи, наприклад, фігури живі. Тобто це в Західній Європі відбувається такі фестивалі, вперше в Івано-Франківську відбув. Фестиваль «Карпатський простір», дуже потужний, дуже потужні артисти, достатньо якісні продукти, які презентувався. Це свято ковалів, яке має вже свою якусь таку аудиторію. Історію. Ми бачили, скільки було подій для дітей, тобто для старшого покоління. Тобто ми на правильному шляху, і оце святкування Дня міста, воно здружує громаду, воно робить громадою впевненою те, що ми живемо в хорошому місті, яке динамічно розвивається, яке має європейські цінності, яке має європейські тенденції розвитку. Так, своїми проблемами. Проблема одна. У нас недостатньо коштів для того, щоб його модернізувати так, як би нам то хотілося. Але насправді ми показуємо цими те ж саме шоу лазерне, яке зробили. Це те, що роблять в Європі. Тобто ті ж самі спеціалісти наші, місцеві, зробили таке саме лазерне шоу і зробили те, що роблять в Європі, нічим не гірше. Ті самі молоді хлопці, які міми живої скульптури привезли сюди іспанців, голландців, інших. Тобто це означає, що величезний є потенціал сьогодні у нас, у самих мешканцях міста Івано-Франківська. Це основний здобуток Дня міста. Не те, що ми там провели багато заходів, чи там відкрили пару вулиць, чи ще щось, а саме в тому, що люди розуміють, що від них багато що залежить. Руслан Романович, я буду дякувати на цій хорошій ноті вам за присутність в нашому ефірі, нашим глядачам за те, що вони телефонували. Хочу нагадати, що міський голова Руслан Марцинків в ефірі нашої програми традиційної у цій порі, а також Михайло Смушек, директор департаменту житлово-комунальної політики і
Благоустрою. Благоустрою. Івано-Франківської, міста Івано-Франківська. Тож, панове, дякую вам за те, що ви в нашій студії. І до нових зустрічей. Хай щастить. Все добре. Дякую. Бачу. І ще раз святом всіх, святом всіх вишиванки.